четвертий рік поспіль Буковель приймає всеукраїнський турнір дивізіону «Еліта» з фріфайту. 8 березня відбувся гранд-фінал – бої за титул чемпіона. З 18 спортсменів лише шестеро отримали почесне звання. Кожною перемогою мій рівень покращується як спортсмена. Я стаю все ближче до своєї мрії. Я хотів би виступати в Америці на турнірах UFC. Виграв достроково в першому раунді. Все сталося, як ми і планували з тренером. Плани на майбутнє – перемогти на чемпіонаті світу, достойно представити Україну. Цьогорічний турнір, його особливістю є те, що Міністерство сім'ї, молоді і спорту цьогоріч присвоїло статус цьому турніру статус національний. Він проходить офіційно, а також цей турнір є офіційним відбором до чемпіонату світу з фріфайту, який пройде в Лас-Вегасі, Америка.